Білорусі бум на криптовалюти. З весни там можна розраховуватися біткоїнами за побутові товари. І навіть зарплатню видаватимуть біткоїнами. Стимулюватимуть технологічну новацію податковими пільгами. Все задля того, аби побудувати країну високих технологій. Андрій Гетьман повернувся з Білорусі. У меня тут знакомый есть, которому позвонила недавно бабушка и спросила, а есть у тебя биткоины? Люди там в парикмахерской обсуждают как бы биткоин. Ось так у Білорусі відбувається бум криптовалют, зокрема біткоїнів, розповідає один із розробників законодавства у тій сфері Микола Марковник. А все тому, що президент Білорусі дозволив платежі біткоїнами. Країна перша в регіоні пише закони для криптовалют і показує, не дарма в країні потужна галузь високих технологій. Глава держави вже підписав декрет. Виконав всі положення декрету, ми ще далі продвинемося в реалізації амбіціозного проєкту построєння IT-страни. IT-платформи витісняють традиційну торговлю, блокчейн-фінанси. Білорусь відома своїми IT-компаніями. Тепер влада робить все, щоб населення познайомилося з віртуальними технологіями, і біткоін із незрозумілого терміну перейшов у повсякденне життя. З весни громадяни Білорусі зможуть купувати товари за біткоїни, а отримати їх можна, приміром, як зарплатню. Так же роблять у багатьох IT-компаніях. Або створити вдома за допомогою спецобладнання на комп'ютері. З одного боку, держава проводитиме інформаційну кампанію і пояснюватиме, біткоїни – це ризик, адже курс може рости і падати, але з іншого – стимулює податковими пільгами. Білорусь практично, ну, перший в регіоні, ввела освобождение от налога, от подоходного налога фізичних лиц до 1 января 2023 года. Першими продати свої товари за біткоїни вирішили в цій шинній компанії. Тут так само криптовалютою можна оплатити послуги станції техобслуговування. Когда держатель криптовалюты имеет ее, и она растет, ее стоимость растет, то рано или поздно ему хочется ее потратить. А инфраструктура для того, чтобы потратить криптовалюту, продавцов, которые ее принимают, очень мало, их вообще не было в Беларуси. Поки що клієнт має заплатити 1% справжніми грошима, це звіт для податкової, решта – біткоїнами. Все дуже просто. Клієнт знаходить потрібні шини і продавець набирає код товару. Наприклад, товарний чек був 100 євро. 100 євро. Появився заказ. Що в цьому заказі описано? Описана дата його і час створення. Описание, то есть тот товарный номер товарного чека, который внес продавец, цена в евро, вот это было 100 евро, например, криптовалюта, биткоин, количество биткоинов, сколько стоит 100 евро на данный момент. Далі потрібно перевести биткоин на рахунок продавця, його сканують з мобільного телефону. У покупателя есть электронный кошелек. Он выбирает, сканирует, и он нажимает на кнопочку «Отправить», и таким образом платеж попадает в систему «Наш продавец». Соответственно, ждет, когда вот здесь вот загорится подтверждение платежа. Великі переваги для компаній, адже досі ви не мали вести справи з Фейсбуком та Гуглом за нормами ще радянських часів, і це гальмувало бізнес. Для того, чтобы продать приложение западным потребителям, с каждым из них нужно заключить бумажный договор, поставить на него печать, занести этот договор в банк и отчитаться потом еще документом с двумя подписями по каждому платежу. То есть, ну, это просто невозможно делать. Для компаний в Беларуси законодавство складніше. Існуватимуть лицензовані оператори, які матимуть право вести бізнес з біткоїнами. Але в Беларуси, кажуть, готові йти крок за кроком до цифрового світу. З Мінська Андрій Гетьман, Володимир Коваленко. Факти. АСТВ.